Привіт, друзі! Привіт! Раді, що ви завітали до нашого чудесного каналу, і ми разом з Алінкою будемо розповідати вам дуже багато-багато цікавих речей. Ну що, ми готові приступати? Так. Розповідати дуже багато цікавих фактів та цікавинок взагалі. Тож, Алінка, розкажи, а що ти знаєш про КВН? Що це таке, на твою думку? На мою думку, це щось таке смішне. Так, це, а як перекладається КВН, абревіатура ця? Клуб веселих та й винахідливих, так? Тобто це взагалі така кумедна гра. А взагалі, полюбляєш юмор, гумор? Так. Який саме, як тут, де ти його? Може, береш десь участь, може, по телевізору десь дивишся? Ну, я люблю, коли хтось розповідає смішні якісь гумористичні, цікаві, веселі речі, так? Так, ну, а як ти думаєш, як, ну, хто такі КВНчик, як вони виглядають? Це, напевно, такі от серйозні дяді, там, чи навпаки, це веселі такі, завжди посміхаються люди? Ні, це веселі люди, які завжди посміхаються і любляться, ну, дуже швидко розмовляти. Дуже швидко розмовляти? Ну, напевно, так, тому що це мають вони на сцені бути грати якусь відповідну роль. А, до речі, КВНчики, вони тільки на сцені такі веселі, жваві, бадьорі? Чи в реальному житті, там, наприклад, поза кадром вони також такі, як ти думаєш? Поза кадром вони іноді бувають так, смішні, а іноді бувають просто, ну, серйозні. Бувають просто і серйозні, і якісь такі занудливі, так? Напевно, вони тільки на сцені там заробляють, коли заробляють гроші, вони ведуть себе дійсно такий смішно. Ну, загалом так, ну, зустрічаються різні люди, і веселі, і невеселі. А КВНчики дуже таки, ну, окрема верства населення, яка ну, має бути веселою. Тож, давайте переглянемо, що наші маленькі телеглядачі думають про КВНчиків. Это там, где люди шутят. Это такой клуб, там, где люди играют, похоже на комиков. Только немножко в другую игру. Люди смешат друг друга. КВН – это такой клуб, где люди смешают друг друга, рассказывают смешные истории. Чтобы всем было весело. КВН – это клуб всех хороших. Это такие игры, как смешат в рассмеши комиках передачи. Люди шутят, чтобы по кругу людям было весело. А еще, чтобы когда политики смотрят, чтобы они исправлялись, и им было легче жить. Я смотрю КВН, что так, что не убился. Алінка, от зараз зима, так холодно, морози вже стукнули майже, так прохолодно. Як ми взагалі зігріваємось? От вдягаємо там пуховик, так? А як наші руки? Що ми, як ми їх гріємо? Ми вдягаємо рукавиці. А які бувають рукавиці? І взагалі, що це? Нащо вони нам потрібні? Якщо ми можемо руки всунути просто в кармани, нащо нам рукавиці? А якщо ми будемо грати у сніжки? О, це цілком вірно, це з тобою згодна. А які бувають рукавиці тоді? Ну, вони бувають різнокольорові. Так, а які ще бувають рукавиці, окрім тих, якими можна грати в сніжки? Наприклад, гумові рукавиці. Ними також можна грати в сніжки? Ні. А чому? Напевно, можна взяти, одягнути гумові рукавиці, і нормально все, і сніг береться, і все. Чи як ти думаєш? Ні, я думаю, що їх треба ними, ну, брати щось, наприклад, мити підлогу. Або посуд мити, так, цілком з тобою згідно. Бувають ще також домогосподарські рукавиці, які також вони тряпчані, але використовують також там або десь на присадибних ділянках, або там за догляді там, за деревами, рослинами тощо. А які в тебе рукавиці? Ану? Чи є в тебе рукавиці? Ні, у мене зараз немає поки що. А тобі було б цікаво взагалі подивитися, які були рукавиці і взагалі звідки вони пішли? Так, цікаво. Тож, давайте подивимось цікаві факти про такі рукавиці із нашої наступної рубрики. Історія появи рукавичок походить ще з давнього Єгипту.
У гробниці фараона Тутанхамона були виявлені найдавніші рукавички. Вважалося, що наявність цих предметів одягу були лише у осіб високого статусу. У середні віки на знак кохання дами дарували рукавичку своїм кавалерам. Перші рукавички виготовляли без чохлів на пальцях і використовувалися для захисту рук під час їжі та коли стріляли з лука. Рукавички вручали воїнам при посвяченні у лицарі. Також їх використовували для виклику на поєдинок. За правилами етикету, вітатися в рукавичках непристойно, тож при рукостисканні варто їх знімати. У 16 столітті почали виготовляти рукавички по лікоть. Вони вважались предметом розкоші, тож зазвичай особи високого статусу їх одягали на світські заходи. Сьогодні рукавички існують у різних формах та для широкого призначення. Алінка, а ти полюбляєш тварин домашніх? Так. А яких саме? Які твоя сама улюблена? Цуцики, котики, папушки, які тобі подобаються? Мені подобаються цуцики та коти. А у тебе є вдома власні тваринки? Так, у мене є кіт. Розкази про котика. Що за котик? Він такий чорно-сірий, білий такий. У нас живе, в нас он у селі ловить мишей і... Клас. Ми іноді приїжджаємо туди. Як ти за ним доглядаєш, вигулюєш його, як ти піклуєшся про цього котика? Я граю з ним, а іноді приходжу до нього і з ним теж на кухні. Ох ти, та ви разом і снідаєте, і вечеряєте на кухні з котиком. Так. Взагалі круто. Справжній компаньйон. Що ще можна сказати про такого класного котика? А хотілося б тобі дізнатися про які взагалі бувають породи котиків. І сьогодні ми поговоримо про таку котика, як кимрик. Чула щось про такого котика? Ні, я нічого не чула. Тож я тобі і нашим телеглядачам пропоную дізнатися про такого породу котика, як кимрик. Дивимося. Кимрик. Це безхвості кішки, дуже пухнасті, схожі на медвежат. Виникла порода нещодавно. Тіло дорослої тварини дуже важке, через що ці кішки мають міцні лапи. Розводити таку породу зараз дуже складно, оскільки знайти пару такому коту нелегко. Незважаючи на відсутність хвоста, кимрик дуже привабливий. Його довга шерсть є його перевагою. Мають різноманітний окрас. Як і будь-яка кішка, кимрик потребує пильної уваги та турботи. Дуже полюбляють грати в схованки, причому щоразу ховаються у різних місцях. Коти дуже вірні своїм господарям та сумують у разі їх довгої відсутності. Щоденне вичісування, догляд та вітамінний корм зроблять такого котика не тільки щасливим, а й гарним та здоровим. Ну а на сьогодні наша програма, на жаль, надходить до кінця. І ми вам пропонуємо переглянути наш наступний мультик. І говоримо з Алінкою вам до зустрічі! До зустрічі!